8 на годинниках. Далі головні новини цього часу. У студії Тетяна Буть. Вітаю вас. Доба на сході країни минула без втрат. Окупанти здійснили 16 обстрілів, здебільшого зі стрілецької зброї. Міномети застосували тільки на Луганщині. По українських позиціях в районі Кримського випустили 6 мін 82-го калібру. В штабі кажуть, що майже після кожного ворожого обстрілу військові відкривали вогонь у відповідь. Попри збройні провокації, українські військові розміновують прилеглі до зони бойових дій ділянки. На Маріупольському напрямку вони за день обстежили понад 4 гектари території, виявили і знешкодили 200 вибухонебезпечних предметів. На Луганщині сапери разом із британськими фахівцями розміновують поля і ферми. За попередніми розрахунками, на цілковите очищення Донбасу знадобиться від 10 до 15 років. У Чернігові безпритульні собаки наганяють страх на цілий мікрорайон. Тварини нападають на перехожих і лякають дітей. Чи не щотижня лікарі приймають покусаних ними мешканців? Чому комунальники не можуть навести лад в цій ситуації, розбиралися наші кореспонденти. Аллу Доку собака покусала до непритомності. Жінка намагалась врятувати дитину, на яку раптово напав пес. Я йшла в магазин, заходила, за мною заходив мальчик, десь клас третій. І на нього ззаді вцепилася собака, здесь в ногу. Я швидко собаку попыталась оттолкнути, а його затащила в магазин. Осмотрели його, у нього були дуже товсті штани, вона їх не прокусила, остались тільки синяки. Жінка встигла викликати швидку і знепритомніла. Із рваними ранами ноги її привезли до травмпункту. Місцеві мешканці нарікають, що собача зграя, яка оселилась поруч з будинками, непередбачувана і небезпечна. Звісно, страшно. Нападають на дітей, на взрослих нападають. У мене старша дівчинка в школу ходила з дому, в цьому домі живу, вийшла під під'їздом, одразу її покусали. Собаки. Причому неоднократно, вже раза два на нас нападали точно. Про агресивних псів люди регулярно повідомляють поліцію та комунальників. Ті лише розводять руками. Я сьогодні звертався до національної поліції. Вони мені сказали, що вже структура ліквідована, яка займається виловом собак. Вони самі зробити нічого не можуть. Деякі жителі вже в звичаю кажуть, нам потрібно самим стріляти цих собак або їх травити. Понад 9 років служби відлову бродячих чотирилапих у Чернігові немає. Цю роботу виконували зооволонтери. Втім, виловити всіх небезпечних собак їм не під силу. Тож лише радять, як правильно поводитись у разі зустрічі з агресивними тваринами. В первую очередь, если ты не хочешь неприятностей, ты увидел большое скопление собак, если ты их не знаешь, это, то есть, не твои знакомые собаки, лучше их просто обойти, действительно. Ни в коем случае не начинать махать сумками, зонтиками, хватать палки. Собак это, наоборот, привлекает. То есть, если даже она уже побежала, тебя заметила собака и начинает на тебя нападать, к ней стать лицом, в глаза стараться не смотреть, смотреть в сторону, і говорити грубо, жорстко, тобто конкретно таким повелительним тоном. Комунальники ж пояснюють, ліквідували бригаду відлову, бо вони боролись з собаками негуманними методами. Взамін пообіцяли організувати пункт притримки бродячих тварин. Та вже другий рік поспіль все ніяк не добудують. На виконання вимог закону про захист тварин від жорстокого поводження управлінням ЖКХ ведеться будівництво пункту тимчасового утримання тварин, який буде побудований до 1 грудня поточного року. Поки чиновники розводять руками, мешканці мікрорайону разом з волонтерами домовились відловити хоча б ватажка місцевої зграї. Втім, що робити далі з агресивними собаками, не знає ніхто. Ольга Клюєва, Дмитро Дриганов, новини, телеканал Інтер, Чернігів. До міжнародних подій. Дональд Трамп підписав нові санкції проти КНДР. Обмеження стосуються таких галузей північно-корейської економіки, з яких фінансують ядерні випробування. Це, зокрема, текстильна і рибна промисловість. Санкції також торкнуться приватних осіб, компаній, банків, які торгують із Пхеньяном, а ще судновласників, чиї кораблі заходять у порти КНДР. Ядерна зброя Північної Кореї є великою загрозою для миру та безпеки у всьому світі. І фінансування цього кримінального злочинного режиму неприпустиме. У відповідь на слова Трампа Північна Корея заявила, що може провести нове випробування водневої бомби в Тихому океані. Я нагадаю, 3 вересня Пхеньян оголосив про успішне тестування бомби, яку можна встановити на міжконтинентальну балістичну ракету. Це вже 6-й ядерний вибух КНДР від початку року.
Жертв землетрусу у Мексиці побільшало до 273. У столиці Мехіко та інших постраждалих містах чимало руйнувань. Поранено майже 2000 людей. Рятувальники далі розбирають завали. Я нагадаю, 19 вересня в центрі країни стався землетрус магнітудою 7.1. Серед загиблих понад 20 дітей. На випередки на повітряних кулях у Швейцарії влаштували змагання на аеростатах. Виграв той, хто відлетів на максимальну відстань. Де приземлилися переможці і скільки часу вони провели в небі? Дивіться в нашому наступному сюжеті. На старті 21 команда. Вони здіймаються у небо, навіть не знаючи, скільки триватиме їхня подорож. У цих змаганнях важливо не просто випередити суперника, а ще й пролетіти якомога далі. Це найдавніші в світі перегони на повітряних кулях. У них можуть змагатися лише професійні пілоти. Зазвичай приземлення стає чи не найбільшим випробуванням. Минулого року нам дуже заважав вітер і було надзвичайно важко. А емоційних моментів під час мандрівки вкрай багато. Щоразу, коли ми перетинали кордон іншої держави, відчували радість, що ось іще один крок зроблено. У небі головним ворогом учасників стає вітер. Деяким пілотам довелось передчасно приземлитися, адже їх зносило зі шляху в Калінінградську область чи Білорусь, куди без віз залітати геть не бажано. За повітряними перегонами можна було спостерігати в реальному часі на спеціальному сайті. На ньому видно, як суперників довкола стає дедалі менше, і французький дует виривається вперед. Ми дуже здивувалися, що нам вдалося перемогти, адже цього року рівень учасників був дуже високим. Нашим головним конкурентами були команди з Швейцарії, Іспанії та Німеччини. Ми дуже щасливі. Французькі пілоти в повітрі провели 3 дні та 2 ночі. Долетіли зі Швейцарії аж до Естонії. Загалом подолали понад 2000 кілометрів. Світлана Чернецька, новини, телеканал Інтер. І о 9-й черговий випуск. Гарного вам настрою від самого ранку і побачимось.